13 діток та 23 внуки. Таку велику родину має пані Олена. Ще з маличку жінка прививала найріднішим любов та самостійність. Це надає їм сили будувати своє життя. Жінка каже, виховувала однаково і хлопчиків, і дівчат. У мене не було різниць. От дівчата, от в них якби пам'ять дуже така хороша. Все улавлюють. І хлопчиків були теж. І вони один одного вже навчають, підтримують. Так давали ладу. Найменшому синові нині 15, найстаршій доньці 39. І вона – мати-героїня. Має шестеро діток. Родина цінує традиції та сімейні праздники. В сім'ї найголовніше, каже жінка, виховувати дітей мамою та батьком без сторонніх порад. Мама – це є мама. Вона повинна самостійно, сама воспитувати своїх діток. Якщо вже хтось другий там допомагає, це вже поміха. А якщо сама мама, тоді крепша сім'я і крепші дітки. Війна на Сході забрала сина Галини Гливко. Нині він захищає свою родину від агресора у Луганській області. Кожного дня материнське серце переживає, аби він повернувся живим додому. Материнське серце, звісно, переживає за, як моє, то ж, рідня дитина, ну то як же. Переживаю зараз, переживаю, як він там. Чекаємо додому його, десь мають відпустити, відпустку його. Загалом в обласному центрі є більше сотні матерів-героїнь. Кожну з них привітали святковим концертом та подарунками з нагоди Дня матері та Дня сім'ї. А Олександр Семчишин наголосив, за сильною сім'єю сильна держава. Материнство, сім'я – це те, завдяки чому українська держава завжди була і буде. Це те, завдяки чому Україна завжди долала усі ті лихоліття, які були. Я низько схиляю голови перед вами, ви справжні матері-героїні. Я дякую усім вам. Дай вам Бог здоров'я, благополуччя вашим родинам. І хай ваші діти завжди будуть здоровими. А ми завжди себе будемо відчувати дітьми, поки ви в нас будете живі. Ольга Лучинська, Євгеній Шенгін. Новини телеканал «Ексклюзив».